Обговорення питання стосовно незаконної забудови розпочалося з виступу представника групи користувачів автостоянки. Двори вирішив ходатайствувати і перед комісією, і перед міською радою включити на розгляд сесії питання про скасування рішення про виділення земельної ділянки під будівництво на території парковки нашої. Так, це погіршує, значно погіршує умови мешкання наших мешканців. У робітників Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» своя правда. Вони дуже очікують на квартири у майбутньому будинку, адже стоять у черзі на житло більше 20 років. Стоїть на черзі мій чоловік на квартиру від 92-го року. У мене двоє дітей, у мене внук, у мене чоловік епілепсик. Я живу на квартирі. Квартира коштує 3 тисячі. 3 тисячі коштує квартира. 3 місяці 2,5 по процентам дають зарплату. Я змушена з кредитки платити за квартиру, бо мене завтра виженуть з дітьми. Ви мене візьмете на вулицю? У «Електротрансі» додають, що із фірмою-забудовником поки що не визначилися. Але певну кількість квартир для працівників гарантують. Буде об'явлений конкурс на будівництво багатоповерхового будинку. Ми не кажемо, що це буде 100 квартир чи це буде 500 квартир. Буде об'явлений конкурс на будівництво багатоповерхового будинку. Після цього, який забудовник дасть більше квартир для підприємства, стільки воно буде? Буде, но не менше 5% житлової площі. Не менше 5%. Хтось дасть 7 – візьмемо 7. Хтось дасть 10 – візьмемо 10. Но не менше 5% тих, хто буде. Після ознайомлення з аргументами обох сторін, представник міської влади обіцяє, що питання стосовно будівництва багатоповерхівки на Львівському шосе 20 буде розглянуте під час чергової сесії. Я, як головуючий, обіцяю, що ваше питання буде розглянуто на сесії Городського совєта 15 июля. Значить, в якому форматі буде розглянуто? Як приймуть депутати? Проголосують і проголосують. Користувачі паркування таким результатом не зовсім задоволені. Будемо на сесії вже конкретно розглядати це питання, відстоювати своє право на парковку. Представники влади і депутати самі собі протирічать. На зборах на стоянці, збори відбулись 26 червня, вони погоджувалися, що якщо забудовник їм навіть дасть дві чи навіть одну квартиру, то навіть це їх буде влаштовувати. У «Електротрансі» сподіваються, що квартирне питання все ж таки буде розв'язане. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.